Перед новим президентом буде велика відповідальність за країну, адже виклики і амбітні цілі нашої держави залишатимуться такими ж. Сфера відповідальності президента чітко прописана в Конституції. Безпека, армія, захист прав і свобод, зовнішня політика. Президент зобов'язаний дотримуватися основного закону. Також в Конституції чітко зазначено, що наша ціль – НАТО і Європейський Союз. Такою є воля українського народу. Ніхто не зможе зрадити курс України у НАТО і ЄС. Курс національне відродження. Наголошую, навіть не варто робити таких спроб. Ті, хто хотів розвернути нашу державу в інший бік, зараз переховуються за межами України. Це наука для усіх, хто забажає діяти всупереч волі українського народу. Після президентських виборів відбудуться строкові парламентські вибори. Вибори пройдуть у жовтні 2019 року, як передбачено Конституцією України. Від цих виборів буде залежати, якою буде нова парламентська більшість, яким буде новий уряд. Від виборів до Верховної Ради буде залежати, чи продовжимо ми шлях в НАТО і ЄС, чи будемо ми і надалі зміцнювати національну державу. Не менш важливою буде конструктивна співпраця новообраного президента з парламентом, коаліцією і чинним урядом у ці півроку до виборів Верховної Ради. Вже незабаром новий глава держави має заявити про свій порядок денний, про те, як президент, уряд і парламент будуть разом працювати і вести країну до успіху. Нас чекає важка робота. Маємо почути про кроки нового президента України в перші 100 днів, у перший рік і на весь термін. Нині Україна, як ніколи, потребує чесності і реалізму. Новообраний президент повинен знайти в собі сили звернутися і до тих виборців, які проголосували за його опонента. Він має довести, що посада глави української держави – це переживання за долю всієї країни, її минуле і майбутнє. Наостанок зазначу, що ключове завдання новообраного президента – повернення окупованих територій України і захист України від російської збройної агресії. Це найскладніше і водночас найважливіше завдання. Хочу одразу наголосити, що Народний фронт не допустить сумнівних сценаріїв і небезпечних домовленостей з ворогом України. У спілкуванні з Кремлем кожне слово, не те, що діє, має колосальну вагу. Народний фронт стоятиме насторожі від будь-яких спроб реваншу і капітуляції. Ми за будь-яких обставин захистимо усі здобутки України, які далися українському народу ціною поту і крові. Слава Україні!